теракти масштабні і продумані можуть бути тільки з боку спецслужб і зовсім не обов'язково українських. Я не даремно згадував тему Чечні. Я можу прямо сказати, що такі теракти можуть провести російські спецслужби. У них колосальний досвід з часів КГБ. Так готувалися заморожені конфлікти на Кавказі, на Горний Карабах. І історики це зараз вже підтвердили. Просто КГБ не любить відкривати свої архіви. Так створювався Придністровський конфлікт. КГБ заклало ці міни у повільній дії. І правонаступник КГБ, і правонаступник Радянського Союзу, адже для Путіна втрата Радянського Союзу – це найбільша катастрофа, а Путін – сам дитина, яка вийшла з КГБ. Тому вони це чудово знають. Оці структури чудово знають, як робити акти. У наших умовах я хотів би сказати наступне. Я чудово розумію, що у нас немає власної контррозвідки. Що Служба безпеки України, правильно її треба писати ФСБ, а в дужках маленька літера У. Це не СБУ, це ФСБУ. Я це розумію. І, напевне, всі це розуміють. Але мова йде про країну, яка знаходиться в центрі Європи. Мова йде про те, що зараз між розвідками Сполучених Штатів і Росії, європейських країн і Росії, далеко не медовий місяць і дякувати Богу. Тому що це означає, що Україна не попаде в якийсь там пакт Молотова-Ріббентропа. Ніхто нам на відкуп українців не віддасть росіянам. І та перехоплена, знову, я думаю, ФСБУ телефонна розмова, яку вони публікували, ще раз показала, що американські дипломати і європейські дипломати дуже серйозно відстоюють наше з вами право бути незалежними. І тому, коли наші ФСБУ захочеться спровокувати конфлікт, а це дуже просто, це може бути, ми вже дзвіночки чули, уже взрив пакет один рванув в руках у мітингувальників, там хлопцю руку відірвало. Ну це тільки дзвіночок. Очевидно, ми розуміємо, що може зірватися будь-яка річ, смітник, що завгодно. Але я хочу сказати про одне, що провести таку операцію безкарно неможливо. Так, немає нашої служби, але є глобальні розвідки, є Сполучені Штати з їх розвідками, є європейські служби. І службам Путіна не вдасться зробити таку організацію, щоб не було витоку інформації. І я думаю, це вже не наша з вами тема. Це тема отаких глобальних домовленостей, де, напевне, тому ж Путіну мають доступно зрозуміти, що є межа. Тому що і Путіну, і Росії потрібно жити в цивілізованому світі. Комісар Фюля говорив про те, що Європейський Союз має і зараз буде проводити свої перемовини з Росією, про торгівельні відносини, адже Росії потрібні торгівельні відносини. Сполучені Штати теж про це говорять. Росія теж хоче жити в певному світі. І тому вона не може переходити ці межі. І думаю, організація терактів під там, керівництвом спецслужб Росії, інших у нас немає зараз, вона буде мати наслідки. Провести їх непомітно, неможливо, витік інформації буде, це буде просто перехоплено. Зверніть увагу, як в світі швидко знаходять джерела будь-яких терактів. Знову, знаючи наші тенденції, скільки це потребує зусиль, я впевнений в тому, що це можна організувати, але це буде відомо з розвідкам світу досить швидко.